готувати тонкі вафлі. Для цього нам знадобиться 240 грам борошна, 200 грам цукру, 200 грам маргарину і 5 яєць. Спочатку ми зв'ємо 5 яєць з 200 грам цукру. Яка схожа на сметану. Воно буде жовтуватого кольору, а нашу вафельницю ми вже нагріваємо, будемо пити. Ми вже помазали нашу вафельницю, наливаємо небагато. Не забагато і не замало, щоб було хороше. Печеться воно недовго, всього хвилину-дві. Ми відкриваємо і нас ми забагато чуть-чуть налили. Я бачу, що ми ще трошки не допекли. Залишимо ще на трішки. Тримаємо, воно буде в нас недовго. Пару секунд. Гаряченьке дуже, але його швидко треба закручувати, тому що воно застигає і кришиться. Ніколи навіть не хоче закручуватися. Наступну партію. Закриваємо і чекаємо. Виклий у вафельниці сатун по одній хвилині